ММКП Мукачів водоканал перенесли у ЦНАП. Таку звістку дізналися мукачівці 3 лютого. І все б то добре, але на оголошенні навіть не було вказано адресу нового ЦНАПу. Ні, я в інтернеті подивилася. Ну ж просто я тут глядала, бо я не могла знайти, де то я звідала в охранника. Жити ми його путем. Так ось повів. Просто там не туди, це водоканал не там, а той. Я ходив, значить, в п'ятницю я був, вони перевозилися і сказали, що або тут буде, або на Духновича. Ну, тут добре було, тут, звісно, але умови були не дуже, хоч і тут також умови. Вже другий день містяни мають змогу пройти обслуговування в абонентському відділі у ЦНАПі. Кажуть, у старому приміщенні було краще. Незадоволені користувачі і тим, що на відміну від старого приміщення, у цьому обслуговують повільно. Я пішов дізнатися, взяти справку для батька, прохожу, висить об'яву. ЦНАП. По-перше, нема адреси, де ЦНАП, а якщо б я тут не був, раз. А друге, там скільки вікон було для довідки. Мені тепер треба знати, чому я не можу зареєструватися на сайті, бо в мене помилка якась вибиває. І от тепер я маю стояти кучу людей. Це дуже незручно. Там хоч було багато вікон, і було вікно справки. Я підійшов і запитав. А тепер я мушу вислухати, вона мені скаже, що, вибачте, рахунок правильний, помилка на сайті, чекайте. Я так буду ходити туди-сюди. Ще нещодавно директор Мукачівводоканалу розповідав, що сервісний центр зараз буде на вулиці Духновича, а у ЦНАПі будуть лише двоє людей з абонентського відділу, які надаватимуть консультативні послуги. Переходить тільки два чоловіка з абонентського відділу, які будуть надавати консультативні послуги, але тут можна буде узнати про свій поточний рахунок, здати показники. І ми надіємося, що завдяки, ми починаємо цю роботу, вже завдяки, може, якимось пропозиціям населення, ми вже будемо розширяти свої послуги іменно у ЦНАП. ЦНАП як центральне місце, де всі люди можуть зайти, ми так хотіли, щоб вони в одні двері зайшли і вирішили всі питання нагальні, які в них є, і до водоканалу, і до других служб, щоб в одному місці вони могли це все вирішити. Тому на даний час ми з 3 лютого починаємо працю в ЦНАПі разом з нашими колегами. Хочу зазначити, що з вулиці Кирила Мефодія сервісний центр переїжджає на вулицю Духновича, 103В. Ми зробили там гарний ремонт, нові приміщення, і тому ми хотіли так само компактно знаходитися, щоб все підприємство і виробництво, і обслуговуючи наші відділи. Та мукачівці обурені і тим, що хоч приміщення ММКП «Мукачівводоканал» і перенесли, проте не у новий, сучасний і давно обіцяний ЦНАП, а у невеличке приміщення, хоч і в самому центрі міста. Горисполком, який організував в різних містах ці ЦНАПи, які считают, что должны быть самыми современными, самыми оборудованными, компьютеризированными, где должна быть электронная черга. Я тут был свидетелем, сколько тут творилось скандалов, конфликтов из-за того, что люди занимают живую очередь, всегда найдутся желающие пройти без очереди, псевдольготники и так далее, которые тут устраивали концерты. Что-то, это все делает городская власть. Вот это показывайте. И сделайте так, чтобы люди говорили, как это убрать. Неужели нельзя с такими деньгами, которыми тут есть, можно построить отдельный центр, как во всех нормальных городах. Не делается, потому что власть некомпетентна, бездеятельна и занимается только своими личными делами. То з чим обґрунтоване таке рішення і чому не дослухаються до думки містян, обираючи нове приміщення для Мукачівводоканалу, яке мало бути кращим та зручнішим, невідомо. Так само, як невідомо, коли абонентський відділ запрацює в оновленому сучасному ЦНАПі. Нагадаємо, приміщення, де знаходився раніше абонентський відділ водоканалу, в історичній частині Мукачева площею більш як 510 квадратних метрів, продали 22-річному жителю Свалявщини за 5 мільйонів, при тому, що мали намір її продати за ціною вищою у 2 рази. Ця новина викликала шквал обурень у мукачевців. Вони зазначають, що подібні продажі викликають чимало запитань, відповіді на які хотілося б почути від влади міста.